акцію на підтримку родин, де є діти зі спинальною м'язовою атрофією, генетичною хворобою, що робить слабкими м'язи людини, організували в Ромнах. Мама хворої на СМА дівчинки та місцевий танцювальний колектив «Віват» закликали всіх охочих долучитися до інформаційної кампанії та розголосу про цю хворобу, аби держава розпочала закуповувати ліки для таких хворих. Більше в сюжеті. Марина Сорокіна разом з чоловіком виховують дворічну Ангеліну. У дівчинки рідкісне захворювання – спинальна м'язова атрофія. Жінка розповідає, на лікування дітей з таким діагнозом необхідні мільйони гривень. Наразі в Україні відсутня державна підтримка людей, хворих на СМА. Ліки дуже дорогі, це інноваційні ліки. Якщо взяти препарат спінраза, який вводиться в спинномозговий канал, то вартість такого лікування коштує аж 11 мільйонів гривень. Це космічна сума. Ми закликаємо всіх звернути увагу на смайликів, що смайликам потрібна державна підтримка, що без належного лікування дітки просто-напросто не зможуть повноцінно жити. Закликати Міністерство охорони здоров'я, Верховну Раду України та народних депутатів проголосувати за значущі закони, які стосуються захворювання СМА. Марина та Роменський танцювальний колектив роздали близько 200 листівок з інформацією про хворобу та необхідність фінансової підтримки з боку держави. Майже кожного року і по декілька разів на рік проводимо такі різні благодійні акції, благодійні концерти на допомогу таким діточкам. Тобто діти постійно долучаються до подібних акцій. Такі акції дуже важливі і тим більше дуже великий фактор, маючи таку масу дітей, як у мене є під моїм керівництвом, долучати, пояснювати, розповідати їм, що є такі діти, яким потрібна допомога. І це дуже важливо, це все укорінювати на самому початку, коли вони ще маленькі. Цим дітям дуже важко, тому що вони, у них смертельна хвороба, якщо їм не допомогти, то що батькам, що їм дуже погано від цього, від цієї хвороби. Тому ми вирішили долучитися до цієї акції, щоб Міністерство охорони здоров'я нас почуло і допомогло цим дітям. На жаль, в Ромнах така дитинка з'явилася, тому, звичайно, долучаємося, підтримуємо, будемо розповсюджувати інформацію, щоб не тільки лікарі тепер уже знали про таку проблему, да? А й інші люди звертали на це увагу і хочемо, звичайно, звернути увагу тих, хто зверху, всіх депутатів, які будуть приймати той закон. Потрібно розповсюджувати, щоб держава більш піклувалася про дітей, про захворювання, більш підтримували медицину, щоб більше наші діти могли лікуватися. Тому що з нашої зарплати таке неможливо вилікувати. За словами директора фонду «Діти зі спинальною м'язовою атрофією» Віталія Матюшенка, в Україні наразі близько 2,5 сотень дітей мають діагноз СМА. Зараз у Верховній Раді готується до розгляду у другому читанні законопроект номер 4662, що дозволить укладати договори з постачальниками ліків. Закон про публічні закупівлі в частині договорів керованого доступу був прийнятий в першому читанні десь у липні. І наразі поки невідомо, коли він буде винесений на найближчу сесію Верховної Ради і як він буде проголосований. Якщо ми не встигаємо прийняти цей закон і оформити ці договори, то близько 1 мільярда гривень, які були передбачені під цю програму на початку року і були перерозподілені, то ми можемо їх втратити. А на наступний рік, знову ж таки, в бюджеті не закладено кошти на закупівлю лікарських засобів для спінальної м'язової атрофії. Сорокіна – одна з трьох родин в Україні, хто виграв у лотерею від виробника уколу «Золгенсма» за 2 мільйони доларів. Попереду необхідні заняття з реабілітологом та лікування різдіпламом, вартість одного флакону якого більше 260 тисяч гривень. На рік Ангеліні необхідні близько 17 таких флаконів. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. За словами завідуючої психоневрологічним відділенням обласної дитячої лікарні Наталії Рябоконь, в області зараз 8 дітей з діагнозом спінальна м'язова атрофія. З них жодному не вводили препарат «Золгенсма». Двоє отримували лікування зареєстрованим в Україні препаратом, шістьох не лікують нічим.